Накануне в селе Александровка неподалеку от Черноморска произошло ДТП с двумя пострадавшими. Для оформления на место приехал местный следователь. Оказалось, что полицейский был пьян и не находился на службе. На месте он появился на личном транспорте и по гражданке. Для разбирательства вызвали еще один наряд полиции, который подтвердил догадки окружающих. За керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння відносно нього склали адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, за вказаним фактом розпочато службове розслідування, на період якого поліцейський відсторонений від виконання обов'язків на посаді. Йому загрожує безальтернативне звільнення з поліції.